Слава Україні! Так, замість радянського «бажаємо здоров'я» тепер будуть вітатися українські військові. Відповідний законопроект у другому читанні ухвалила Верховна Рада. Однак радіємо не всі. Вони намагаються врятувати рейтинг, падаючи рейтинг влади, і намагаються таким чином відвести увагу суспільства від тих економічних провалів, тарифів, цін, мізерних пенсій, війни на Сході. Всього цього, що дійсно турбує людей. Також народні депутати продовжили дію особливого статусу Донбасу до 31 грудня 2019 року. Документ передбачає, що особливий порядок місцевого самоврядування реалізується виключно органами місцевого самоврядування, яких оберуть на позачергових виборах. Продовження закону про особливий порядок самоврядування в окремих районах Луганської, Донецької області, власне, і направлений на те, щоб не дозволити зараз Путіну і сепаратистам на сьогоднішній день продовження цього терміну провести ці псевдовибори так званої ЛНР і ДНР. Найскандальнішим голосуванням дня стало звернення депутатів до Ради національної безпеки та оборони з проханням накласти персональні санкції на телеканали News One та 112 Україна. News One і 112, на думку вже багатьох експертів, які аналізували співпадіння їх медійних формулювань, сюжетів, висловів ведучих з формулюваннями, сюжетами, висловів ведучих окупанта російського, і встановили чіткий зв'язок і аналогії, призвело до того, що зараз стоїть питання про те, що це має бути досліджено. Колеги говорять про тиск на свободу слова та заполітизованість ситуації. В даному випадку це є, скоріше, на мій погляд, є схемою щодо контролю медіасфери перед виборчий період. Ви голосували? Я не голосував. Це прямі ознаки встановлення в Україні диктатури, встановлення в Україні цензури. Це грубе порушення принципів і цінності свободи слова. Тепер рішення щодо мовників прийматимуть на засіданні РНБО. Після цих питань перейшли до рішення, яке голова парламенту назвав ключовим на цьому тижні – голосування за закон про мову. Із 4 зареєстрованих законопроєктів треба вибрати лише один. Є з одного боку декларативним, з іншого боку він змішує дуже багато понять, і через те він є справді загрозливим, цей законопроект народного депутата Лисюка. Є ще два законопроекти, які були підготовлені на базі одного тексту. І четвертий – документ, доопрацьований Комітетом з питань культури та духовності. Але перш ніж його ухвалити, депутати з президентської фракції ніяк не могли дійти згоди між собою. Там є нюанси, пов'язані з були з мовними інспекторами, які можуть вчора прибрали це на комітеті. Є питання з повноваженням уповноваженого захисту державної мови, дуже деталізовано виписано в законі. Є зауваження ГНЕУ. Депутати навіть погодилися продовжити ранкове засідання і після довгих суперечок та домовленостей врешті дали свої голоси. Цей законопроект регулює сфери публічного життя. Він регулює освіту, судочинство, там окремі статті присвячені цьому. Згідно з документом, українську мову визначили єдиною державною. Регіональні мови скасовують. Для чиновників знання української мови обов'язкове. Є адміністративні покарання від 3 до 5 адміністративних мінімумів, якщо є адміністративні порушення, і до кримінальних покарань, якщо хтось принижує чи ганьбить українську мову, так само, як це стосується українського прапора в інших законах. Після перерви під куполом парламенту з'явився генеральний прокурор Юрій Луценко із обіцяним поданням на народного депутата із опозиційного блоку Сергія Дунаєва. Його ГПУ звинувачує у незадекларованих статках розміром близько 160 мільйонів гривень. Але дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності Дунаєва не дали. Не вистачило голосів. Тут, мабуть, не спрацювало десь керівництво Верховної Ради, тому що треба було думати про те, коли це ставити, як ставити. І, можливо, не досить аргументована була позиція про Генпрокуратури. Окрім Дунаєва, Луценко готує подання на інших депутатів опозиціонерів – Олександра Пономарьова, Олександра Вілкула та Дмитра Колєснікова. Генпрокурор розраховує, що їх Верховна Рада розгляне вже 16 жовтня.